Ялинка мого дитинства. Тамара Коломієць. Мені 9, а братику 2. Ми чекаємо нового 1945 року і сподіваємося, що нарешті закінчиться війна. Я вдома. Відкрилися рани на обморожених ногах, і до школи на свято я не дійду. Війна відкотилася вже далеченько. Ялинкових прикрас – невеличка коробочка від ліків. Треба щось вигадувати. На столі клаптики паперу, ножиці з округлими загнутими кінцями, нитки і жмут житньої соломи. Як мало. Найпростіше нарізати намисто із соломинок. Трубочки розділити синіми зірочками з обкладинки зошита. Ще можна використати довгі смужки рудого паперу, незадруковані береги довоєнних газет. А тут, о радість, мама, а вона лікар, приносить папір із соломи. Писати на ньому незручно, а для вирізування саме те, що треба. Отак і здійснюється моя задумка – прикрасити ялинку звірятами. Нічого, що іграшки солом'яного кольору. В моїй уяві вони золоті, як з магазину. Найперше – кицька. Он сидить, муркоче, слідкуючи за моїми витівками. Ні, 2 кицьки. Аркушик складаю вдвоє, мордочка до мордочки, хвостики нарізно, трішки куціші й пишніші, щоб не обірвалися. Далі білочка. Ні, 2 білочки вгощають одна одну горішками. А ось ведмедик, один більшенький. Він схожий на мого плюшевого улюбленця, який загубився на дорогах війни. Ще і обов'язково – зайчики. Вони зі сніжно-білого паперу, їх ціла вервечка. Куці хвостики, вушка вгору, взялися за лапки і танцюють у колі. Для пташок вирізаю крильця та хвостики і прикріплюю до грудочок воску, які мені дала бабуся. Сніжинки. Море білюсіньких сніжинок і ліхтариків. Ось де я розгулятися фантазії. А ще роблю з паперу мережевні сіточки, в яких будуть висіти на ялиночці нехитрі ласощі. Ці саморобні прикраси видаються мені справжнім багатством. Лягаючи спати, я дивлюся на прикрашене деревце і починаю вигадувати історії, пригоди моїм звірятам. Вони погойдуються, мерехтять і розчиняються в темряві. Але запах хвої і шелест паперового мережева не полишатиме мене все життя. І досі не згасає моя любов до мистецтва ветинанки. Усе життя мене супроводжує казка, не подарована, не куплена, а створена власними руками та уявою.